Сертифікати на обладнання і ключі від нових пожежних автомобілів вручають керівникам пожежних підрозділів області на плацу однієї з пожежно-рятувальних частин Тернополя. Чим вони обладнані, показує рятувальник Андрій Фенканін. Даний автомобіль має доволі високий кліренс, а також значний об'єм води. Даний автомобіль вивозить на пожежу 5 тонн води та 500 літрів піноутворювача. Доволі цікаво в даному автомобілі, теж він укомплектований вже стаціонарно з заводу гідравлічними ножницями. В комплектації застосований досить цікавий конструктивний елемент – це встановлення апаратів захисту органів дихання. Можна виділити це наявність на автомобілі бензогенератора потужністю 3,5 кВт. Даний насос продуктивністю до 60 літрів в секунду. Насос відцентровий, може забирати воду як з пожежних гідрантів, з міської водомережі, так і забору води з природних вододжерел – річка, ставок. Показники рівня води і рівня піноутворювача. Тобто, якщо раніше в старих автомобілях необхідно було підніматися на дах автомобіля і дивитися візуально в бочку, скільки знаходиться води, то зараз просто завели, включили масу і бачите по індикаторах, скільки автомобіль заправлено як водою, так і піноутворювачем. Гроші на закупівлю автомобілів виділили з державного бюджету, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Вартість одного автомобіля порядка 16 мільйонів цих автомобілів разом з обладнанням, з навчанням водіїв і особового складу. Раніше ми використовували автомобілі на шасі ЗІЛА, це ще радянські взірці. Хотілося б зазначити, що ці автомобілі поступлять на озброєння пожежно-рятувальних підрозділів, а ЗІЛи, які вивільняються, підуть в територіальні громади. Ми зараз готуємо пропозиції на Кабінет міністрів для передачі на територіальні громади для забезпечення і для створення і забезпечення функціонування місцевих пожежних команд. Також рятувальникам передали генератори та обігрівачі. Їх купили волонтери, розповів один із них Валерій Сухарський. Вартість обладнання чоловік не називає. 15 генераторів, 7 дизельних, 8 бензинових, потужністю 5,5 кВт кожен. І 30 конвекторів, 15 масляних і 15 електричних. Ми не прораховували вартість, ми виходили з потреб області, які потреби були, ті ми намагаємося забезпечити. Це вже друга допомога в цьому році. Місяць тому ми привезли 4 надпотужні теплові гармати, кожна з яких має властивість обігрівати приміщення об'ємом до 9 тисяч кубічних метрів. А літом вона може працювати як для вентиляції приміщень. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.